Параграф 17. Одноклітинні водорості. Евглена. Серед одноклітинних фотосинтезуючих еукаріот найбільш схожою на одноклітинні твариноподібні організми, здається евглена. Клітини евглени поодинокі і рухливі. В процесі руху евглени можуть змінювати форму, витягуватися, скорочуватися, вигинатися. В центрі клітини знаходиться велике добре помітне ядро. Цитоплазмі також чітко розрізняється від одного до кількох зелених хлоропластів. За їх допомогою на світлі Евглена здійснює фотосинтез. В темряві Евглена здатна переходити до гетеротрофного живлення, поглинаючи всією поверхнею клітини, розчинені у воді органічні речовини. Рух відбувається за допомогою довгого жгутика, який виходить із заглибини глотки. У глоці Євглени є ще один потовщений при основі короткий жгутик, який, на відміну від довгого, не виходить назовні. Біля цього жгутика в цитоплазмі розташовано велике червоне вічко. Разом з гутиковим потовщенням вічко утворює систему, завдяки якій Евглена визначає напрям падіння світла і обирає маршрут свого руху. До глотки прилягає кілька скоротливих вакуоли, які виплескують у неї зайву воду, що постійно надходить у клітину через м'який клітиний покрив. Таким чином, глотка не лише не приймає участі у живленні, а навпаки, здійснює функцію виділення, оскільки з водою а за допомогою скоротливих вакуоль, клітина позбавляється шкідливих продуктів життєдіяльності. Розмножується Глена. Поздовжнім поділом клітини навпіл у рухливому стані. Евлени мешкають у прісних стоячих або слабко проточних водоймах. Споживаючи розчинену органічну речовину, евглени разом з іншими одноклітинними еукаріотами беруть участь у процесах самоочищення води. Хламідомонада належить до зелених водоростей. Наявністю жгутиків та зеленого хлоропласту вона нагадує евглено. Проте наявність клітинної оболонки, яка забезпечує сталу форму клітини, надає хламідомонаді схожості з рослинною клітиною. Більшу частину цитоплазми займає зелений хлоропласт, на дні якого навколо великого округлого тільця відкладається запасний вуглевод крохмаль. Він утворюється з глюкози, яку виробляє хлоропласт у процесі фотосинтезу. хлоропласті добре розрізняється невеличка червона цятка. Це вічко. Воно допомагає клітині визначати напрямок надходження світла і як наслідок обирати маршрут руху. Під електронним мікроскопом в клітині хламідомонади розрізняються і інші характерні для екоріот органели. Хламідомонада найчастіше розмножується за допомогою рухливих спор. Вони утворюються внаслідок поділів материнської клітини. Клітина-оболонка в цих поділах участі не бере. Після розриву оболонки материнської клітини спори звільняються і кожна стає самостійним організмом. Розмноження рухливими спорами є одним з прикладів нестатевого розмноження. Нестатеве розмноження це розмноження, яке відбувається без статевого процесу, а отже, без обміну спадковою інформацією між клітинами. Спеціалізовані клітини нестатевого розмноження це спори. За несприятливих умов у навколишньому середовищі у хламі до монади відбувається статевий процес. Чоловіча і жіноча клітини у хламі до монади утворюються так само, як і спори, і за зовнішнім виглядом між собою не відрізняються. Перед злиттям вони скидають клітинні оболонки, з'єднуються передніми кінцями і їх світоплазми зливаються. Далі зливаються їхні ядра. У результаті утворюється клітина, яку називають зиготою. Зигота це клітина, яка утворилася в результаті злиття цитоплазм і ядер чоловічої та жіночої статевих клітин. Після цього зигота вкривається товстою оболонкою і у такому стані переживає несприятливі умови. Під час періоду спокою в зиготі відбувається обмін ділянками ДНК, отриманими від чоловічої та жіночої клітин. По завершенні стану спокою зигота ділиться і утворює чотири нові клітини. Статеве розмноження це розмноження, при якому кількість особин одного виду збільшується внаслідок статевого процесу, який в свою чергу забезпечує обмін спадковою інформацією між батьківськими клітинами. Влітку хламідомонади у великій кількості можна знайти майже в кожній калюжі. Хлорела є також прикладом одноклітинних зелених, проте нерухомих водоростей. Вона мешкає переважно у наземних умовах, на вологому ґрунті, вогких стінах, а також як симбіонт у тілі водних організмів. Клітини. Хлорели поодинокі, кулясті з тонкою, але дуже міцною клітинною оболонкою. А завдяки клітинній оболонці, хлорели, які стали здобиччю ґрунтових тварин, Проходять неушкодженими через травну систему і далі продовжують успішно рости та розмножуватись. У кожній клітині наявний один великий зелений хлоропласт, у якому відкладається крохмаль. Розмноження хлорели відбувається виключно нестатевим шляхом за допомогою нерухомих спор. Хлорела неодноразово побувала в космосі, на ній вивчався вплив невагомості на процеси клітинного поділу. В багатьох країнах хлорелу на спеціальних фабриках штучно вирощують для отримання вітамінів та виготовлення харчових домішок і при цьому годують її вуглекислим газом викидів промислових підприємств, здійснюючи тим самим біологічне очищення повітря. Діатомові водорості це велика група одноклітинних прісноводних та морських водоростей, хлоропласти, яких мають коричневе забарвлення. Клітини діатомових водоростей усе своє життя проводять у скляному будинку кремнезевому в панцирі. Панцир нагадує коробку, накриту кришкою через його численні. Правильно розташовані отвори здійснюються всі процеси обміну із зовнішнім середовищем поглинання води та вуглекислого газу, виділення кисню та інших продуктів життєдіяльності розмножуються діатомові водорості поздовжнім поділом клітини навпіл, а також імпритаманний статевий процес. У прісних водоймах найпоширенішою діатомовою водоростю є навікула. Її клітини нагадує човник, вздовж бортів, якого лежать дві коричневі трубки, хлоропласти. В центрі знаходиться ядро. Клітини навіколи здатні активно ковзати по підводних поверхнях, виділяючи через спеціальну структуру панцира шов, особливі слизові ніжки. Найбільше діатомові водорості використовуються природоохоронцями та геологами для оцінки ступеня забруднення вод та визначення віку осадових порід. У виробничій діяльності широке застосування мають породи діатоміти, що утворені панцирами викопних діатомових водоростей. Висновки одноклітинні еукаріоти, які здатні до фотосинтезу належать до водоростей. Одноклітинні водорості відрізняються забарвленням, будовою клітин рухливістю способами розмноження. Як в еукаріот з'явився фотосинтез? Фотосинтез з виділенням кисню винайшли ціанопрокаріоти. Перші еукаріоти – одноклітинні твариноподібні організми винайшли фагоцитоз і почали їсти всіх, у тому числі і ціанопрокаріот. Але деякі з них, з'ївши ціанопрокаріот, не перетравили їх, а зробили внутрішньоклітинними симбіонтами. Вони змусили їх годувати себе згодом, перетворивши на хлоропласт. Найбільші нащадки цих хитрунів зелені та червоні водорості. Проте і самі хитруни неодноразово ставали полоненими інших одноклітинних твариноподібних організмів.